Понад чотири місяці Росія продовжує підтверджувати вже, напевно, всім очевидний статус країни терориста. Вона своїми обстрілами цілеспрямовано нищить цивільні та промислові об'єкти. Станом на сьогодні ворог знищив 834 об'єкти закладів охорони здоров'я. Із них 123 відновленню вже не підлягають. Країна терорист руйнує стіни наших лікарень, але їй ніколи не зруйнувати героїзм та да відданість наших. Медиків, які продовжують працювати у надважких умовах, країна терорист і завдає удару по нашій економіці. Але завдяки бізнесу, що продовжує працювати, та нашим міжнародним партнерам, ми продовжуємо здійснювати фінансування програми медичних гарантій для того, щоб лікарні могли функціонувати і виплачувати заробітну платню медикам, щоб повноцінно функціонувала і програма Доступні ліки. У результаті домовленостей з урядом Сполучених Штатів Америки Україна отримала 1 мільярд 700 мільйонів доларів на підтримку програми медичних гарантій. Кошти, надані через механізм Цільового фонду Світового банку на безоплатній безповоротній основі у державний бюджет України. Це вагома підтримка від американських партнерів, яка дозволить і в подальшому підтримати програму медичних гарантій. Загалом з початку року медичним закладам було перераховано 74 мільярди гривень за програмою медичних гарантій. Понад 54 мільярди з них спрямовані на заробітну плату медикам. У середньому щомісяця на виконання програми медичних гарантій з державного бюджету перераховується близько 12 мільярдів гривень. З них орієнтовно 8 мільярдів 700 мільйонів це заробітна плата працівників закладів охорони здоров'я. Яка цього року зафіксована на мінімальному рівні для медичної сестри 13 тисяч 500 гривень, для лікарів 20 тисяч гривень. Через війну ще на початку березня уряд України змінив підхід до фінансування програми медичних гарантій. Кожна лікарня, щомісячно гарантовано, отримувала від Національної служби здоров'я України 1,12 від річного обсягу фінансування. Це дозволило нам утримати систему в критичний момент, забезпечити оплату праці медичним працівникам та безперебійну роботу лікарень. Однак сьогодні у левовій частці медичних закладів невпинно збільшується кількість медичних послуг, що надаються пацієнтам. Тому уряд ухвалив постанову, яка передбачає, що вже з 1 липня в регіонах, де наразі не точаться активні бойові дії, буде повернено систему оплат за фактично надані медичні послуги. Зміни дозволять більш ефективно використовувати бюджетні кошти та підвищать фінансову спроможність закладів охорони здоров'я. Що стосується медичних закладів, які працюють на лінії фронту у зоні бойових дій та на територіях України, де Росія намагається встановити окупаційний режим, для них і надалі діятиме спрощена система фінансування. Тобто, щомісяця такі лікарні отриматимуть 1,12 від річного фінансування. Також цією постановою уряд продовжив пакет і дофінансування для закладів, які за існуючі надходження від програми медичних гарантій не могли повністю покрити виплату заробітної плати медикам у розмірі, що передбачено указом президента України.